прем'єра п'єси для метеликів з оркестром стала однією з перших вистав, яка відкрила театральний сезон на Закарпатті. Режисер постанови Михайло Мільмейстер, авторка Хава Ейзель Валаамова. У нас вже були такі спроби, але ж все ж таки, щоб було про музику, про історію музики, якщо можна, і про що таке кожен інструмент, який, так сказати, у наліччі мається у нас тут, у виставі, конкретно. Роботу над п'єсою розпочали ще рік тому з обговорення. У виставі музиканти театрального оркестру вперше стали акторами. На сцені вони зображають свої інструменти. Ми працювали всі разом, сумісно, тому що писати текст доручили мені, оскільки я, здається, ніби літератор. Але у мене нема музичного слуху і я абсолютно не розумію музичних нюансів. Музичні нюанси розуміють Галя Буланова і Михайло. Цільова аудиторія твору переважно дітлахи, але п'єса буде цікавою для школярів, і для дорослих. Розумієш, Олег? Розумію. Але я хочу ось так грати. А ви мені гами, гами. Оленочко, спочатку гами, потім все інше. Ми розраховуємо і на учнів загальноосвітніх шкіл. Тому що я переконаний, що набагато цікавіше подивитися нашу виставу, аніж отак от безпредметно, трохи безпредметно розмовляти на уроках співів чи на уроках музики. Тому розраховуємо на широке коло глядачів. Подивитися на постанову із живою музикою прийшло багато глядачів. Сезон тільки розпочався, театрали вже обіцяють багато цікавого. Наш театр хоче в цьому сезоні сказати, що ми готові зустріти глядача з новим продуктом, з новими виставами, з новими творчими завданнями. І цей рік буде цікавішим набагато, ніж, що у нас театр буде цікавий, але ми завжди рухаємося вперед і вгору. І цього року ми привабимо нового глядача, ми здивуємо постійного глядача. Вже у новому 2019 році на поціновувачів театру чекає не менше цікавинок, що саме керівництво поки не розголошує. Але запевняють, сюрприз глядачам сподобається.